Отруєння цілого житлового масиву. Мешканці 3 вулиць Дніпропетровська не можуть вільно дихати. Викиди токсичної речовини невідомого походження заважають жителям Тверської, Косіора та Батумської. Куди тільки не звертались люди, допомоги не знайшли в жодній структурі. Ніяких розслідувань не проводилось, про повітря ніхто не брав. Санітарні та екологічні служби перекинули відповідальність на правоохоронців. Усі деталі знає Вікторія Галка. Це почалось з середини березня, розповідає Яна. Різкий і задушливий запах швидко розповсюджується квартирою. Зазвичай викиди трапляються ввечері та вночі. Тільки надихнеш, у горлі пересихає та дере. Потім починає мучити кашель, скаржиться дівчина. Найстрашніше, що подолати його не допомагають навіть ліки. У мене медицинське образування, я сама врач. Я прекрасно розумію, що якщо якісь проблеми зі здоров'ям, лікарства повинні хоч маломальськи допомагати. Але в цьому випадку нічого. Тем более мы обращались к ведущим специалистам, в частности, к лор-специалистам. Принимали лекарства, но результат нулевой. У минулі 2 роки такі викиди траплялись. Але це було рідко, запевняють мешканці. Проте зараз це повторюється із загрозливою постійністю. Тут серед нас знаходяться представники не тільки жителів вулиці Тверської багатьох домів, а й жителі вулиці Богдана Хмельницького, вулиці Осінньої, вулиці Батумської, Байкальської. Потому что мы общаемся, мы живем в этом районе уже почти 40 лет и знаем почти друг друга. И как вот буквально последнее время, начиная, может быть, с марта месяца, просто невозможно стало находиться даже дома, в домах. Невозможно открыть окна. 3 ночи подряд вообще дышать нечем было. Вообще дышать нечем было. Вот сейчас какая, вот вы, сейчас мы стоим, вы слышите, какой невозможный запах? Сейчас даже слышу. Откуда он? Это надо определить. Нашій знімальній групі довелось відчути усю чарівність цих викидів. Горло аж зводить. Місцевим мешканцям і справді не позаздриш. У спеку люди змушені зачиняти вікна, аби не задихнутись. Втім, куди звертатись по допомогу, мешканці не знають. Їх відфутболюють від інстанції до інстанції. Довелось зіграти в цю гру і нам. Кому я можу звернутися по поводу вибросів по вулиці Батумська, Тверської, Косіора? Там удушаючі просто виброси йдуть. Наверное, в МЧС. Подождите, а санитарная служба не занимается этими вопросами? Выбросом занят МЧС. В специальных службах это санэпидемстанция, инспекции соответствующие есть. Есть специальное оборудование, которое позволяет провести замеры токсичности выбросов и сделать уже заключение, а потом они нам подают информацию, что определенный уровень, и мы уже реагируем согласно положению на ту или иную ситуацию. Перезвоните, пожалуйста, в областной лабораторный центр. Вопрос, который вы поднимаете, это экологическая инспекция. Найбільше людей, які потерпають від викидів, здивувала екологічна інспекція, куди вони звернулись письмово. Звідти копію документа відправили до індустріального райвідділу міліції, посилаючись на те, що саме правоохоронці повинні встановити суб'єкта господарювання, який негативно впливає на здоров'я людей. Тож, хто за що відповідає і коли знайдуть винного, таємниця за сімома печатями. Зараз мешканці збирають підписи для звернення до прокуратури. Може, там їх нарешті почують. Дышать свежим воздухом. Вікторія Галка, Олександр Клімов, деталі.